Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурев у нашій студії. Пане Сергію, добрий вечір. Сьогодні подорожчав проїзд не тільки у Хмельницькому, а й у Вінниці, у Миколаєві, можливо, ще у якихось містах. От після подорожчання у Хмельницькому дорожче, дешевше, ніж от в тих містах, про які я згадала, можливо, в інших? Ну, цінова політика по Україні, вона йде різна. Є і 8 гривень, є і 10 гривень. І, в принципі, по місту Хмельницькому ми залишилися по розрахунках на етапі 8 гривень для автобусних перевезень і 5 гривень при наявності електронного квитка та 6 гривень за готівку в електротранспорті. У Хмельницькому приватні перевізники, як ви вважаєте, також зможуть тільки виживати за ці кошти? Чи все ж таки є там закладений якийсь ресурс для того, щоб покращувати якість перевезення? За період пандемії дуже багато негативних факторів вплинуло саме на пасажирські перевезення, тому що були запроваджені різні рівні обмежень. Проте по транспорту були найжорстокіші обмеження, були період і зупинки рухомого складу. В минулому році протягом місяця взагалі приватні перевізники стояли. В подальшому було по 50% ми перевозили. Сьогодні ми перевозимо по 100% за повністю сидячих місць по транспортному засобу. Дані обмеження, вони дійсно вплинули настільки негативно, що за період саме пандемії на міських маршрутах ми втратили більше 100 одиниць рухомого складу. Це пов'язано безпосередньо з дохідною частиною перевізників, це пов'язано з дохідною частиною кожного водія, і, відповідно, дуже багато водіїв звільнилося за цей період. Відповідно, дуже багато машин на сьогодні стоїть на підприємствах без водіїв. Деякі підприємці взагалі попродавали транспортні засоби. І говорити сьогодні про покращення, основна наша мета при підвищенні даної вартості проїзду була це дійсно зберегти перевезення і покращити, звичайно, тому що ми очікуємо, можливо, водії повернуться. Тому що перевізники, звичайно, вони також розраховують на те, що вони зобов'язані будуть підвищити заробітну плату своєму персоналу, як і адмін, так і виконавцям. Саме для того, щоб вони також утримались на робочих місцях. Наразі в нас вже почалося літо, і пасажиропотік в нас з кожним днем все зменшується і зменшується. Тому, в принципі, результат ми можемо побачити протягом 2-3 місяців. На літній період гарантувати якесь покращення ми не можемо, тому що літній період зазвичай дає дуже суттєве зниження пасажиропотоку. І основна зараз мета нам дійсно зберегти ту кількість транспорту, яка є. Як обліковуються реальні прибутки у приватному транспорті і реальний пасажиропотік? Реальний пасажиропотік, він, звичайно, обраховується шляхом створення робочої групи, і робоча група проводить обстеження пасажиропотоку і, відповідно, вже формує звітність про загальну кількість перевезених пасажирів. А чи реально такі прибутки, про які говорять приватні перевізники, що там собівартість понад 10 гривень, виходить, що весь цей час не працює собі збиток? Це не прибутки, це розрахунки, дійсно, розрахунки, які подавалися приватними перевізниками, вони сягають від 8 до 11 гривень. Дійсно, на великогабаритних автобусах, на жаль, найбільша вартість проїзду сьогодні сягає. Це пов'язано саме з тим, що завантаженість великогабаритного автобуса для нормальної роботи на маршруті, вона повинна сягати не менше 50%. На сьогодні, в зв'язку з обмеженнями, вона сягає 30-25%. Це в годину пік. Решта годин, поза години пік, завантаженість навіть і ще менше. Відповідно даних розрахунків і формувався тариф. Хто і як у Хмельницькому обраховує тариф? У Хмельницькому завжди обраховувався тариф перевізниками, розроблявся. В подальшому він подавався на перевірку Департаменту економіки. І, звичайно, вже Департамент економіки перевіряв відповідно до методики розрахунку тарифів відповідність даного тарифу. Звичайно, там коригувалися, вносилися зміни у разі там потреби виявлення певних недоліків. Але тариф дійсно він рахується на підставі всіх витрат, доходів і відповідно пасажиропотоку. Прийняті зараз тарифи – це соціальні тарифи? Це не соціальні тарифи, це тарифи, які сьогодні розраховуються відповідно до методики, затвердженої постановою Кабінету міністрів. Я до того, чи Хмельницькій міській раді доведеться дотувати? Наразі
Соціальний тариф, він передбачається новим законопроектом. Там взагалі передбачаються нові умови розрахунку з перевізниками. І сьогодні такого, в принципі, механізму, як дотувати тариф за рахунок міського бюджету, його немає. Стосовно проїзду у межах Хмельницької громади, дорожче якість? Так, звичайно, також є питання, тому що в певний період тих перевізників, які сьогодні долучилися до перевезень Хмельницької територіальної громади, в них теж питання, і вони також наразі піднімають вартість проїзду. Сьогодні у нас, до речі, була нарада проведена. Це зумовлено також обмеженою кількістю перевезення пасажирів, це зумовлено також ситуацією з зменшенням пасажиропотоку. І, в принципі, основна причина того, дані тарифи, які вони на сьогодні будуть встановлювати, це тарифи, які були затверджені до грудня 2020 року. Єдине, просто під час зимового періоду вони дійсно утримували на старому рівні. Наразі вже вони повідомили, що вони не можуть надалі триматися на таких тарифах. І дійсно є проблема, тому що... Якщо у відсотках, то наскільки вони мають здорожчати? Ну, там... В середньому, виходить, від 2 до 3 гривень на маршруті. Тобто, в принципі, по відсотках це, ну, 10-12%, це не дуже велика різниця. А, ну, дійсно, вона також вдарить по кишені пасажирів, за це ми, звичайно, розуміємо. Ну, ситуація також пов'язана з тим, щоб утримуватися і забезпечувати дані перевезень. Тому що, в принципі, на території населених пунктів, які увійшли до... Точніше, обслуговувати дані маршрути, насправді складніше, ніж в місті. Тому що також... Є певний пасажир, і якщо в місті можлива пересадка пасажира, то на даних маршрутах її немає. Тобто там є стабільний пасажир, якщо зайшло 18 або 20 пасажирів, більше не заходить. Наскільки змінюється вартість проїзних? Вартість проїзних в нас змінюється, ну, в середньому на 40%. В принципі, по проїзних ми велику вартість ставити, але... Змушені також підняти. Ну, Поучинський у нас, якщо був 130 гривень, у нас на сьогоднішній день буде 170 гривень, вартість буде сягати. Тобто також змінюється, звичайно, і вартість проїзних квитків. 28 травня у Хмельницькому зареєстрували петицію, у якій вимагають скасування рішення про подорожчання проїзду. І станом на сьогодні ця петиція набрала вже 457 голосів. Це було станом на 18, можливо, зараз уже і більше, бо активно набираються голоси. Це із 500 необхідних. Ну, схоже, що наберуться необхідні 500. Розглядаєте варіант, що виконком може переглянути своє рішення і ціни на проїзд повернуться або зменшаться? І що тоді? Ну, те, з чого ми почали програму саме, дане підвищення вартості проїзду зумовлено саме зберіганням роботи громадського транспорту взагалі на маршрутах. Тобто, якщо петиція набере ці голоси і виконком, ну, уявімо, що поверне ціни, це, ну, буде означати, якщо, що зупиниться громадське перевезення? Якщо петиція набере дану кількість голосів необхідно, звичайно, буде підготовлений проєкт рішення, звичайно, воно буде внесено на розгляд виконавчого комітету, і тоді вже буде виконавчий комітет приймати рішення.